Ця хвороба, вона вражає, ну, комплекс рослин, і сюди відносяться і бобові, і капустяні, соняні, і навіть овочеві культури. І, але типи ураження в полях, вони бувають різними. Один із типів ураження, він менш поширений, але він також має місце бути, це є ґрунтове ураження рослин. Це відбувається за рахунок того, що міцелій, який зберігається в ґрунті, за оптимальних умов, а це умови, коли у нас зима є досить м'якою і теплою, ґрунт досить зволожений, і вже при відновленні вегетації, при температурі 10-12 градусів, починається проростання склероцій саме безпосередньо міцелієм. І цей міцелій потім проникає в кореневу систему рослин, ну, в даному випадку ріпаку, і тим самим уражає рослин. Такий тип ураження ми могли спостерігати в 2011 році, але, скажімо так, за досвід мого вирощування ріпаку, такий тип ураження ми спостерігали саме от взимку-весна 2011 року. Після цього цей тип ураження ми не спостерігали, він більш притаманний був для посівів соняшнику. Інший тип ураження – це коли склероції проростають в ґрунті за достатніх умов зволоженості з глибини 5-10 см при температурі 17-22 градуси тепла. Це є оптимальні умови для проростання. Склероції, вони проростають апотеціями, такими блюдцями невеличкими, називаємо це такими маленькими грибочками, які несуть собі аскоспори. Спороношення починається якраз під час того, коли ріпак цвіте. Це і перші пелюстки починають осипатися, перший пилок починає осипатися на землю, і тим самим попадає на ці апотеції, він провокує спороношення, тобто і ці аскоспори починають летіти. Вони летять і проникають в пазухи листків, в пазухи бокових пагонів ріпаку, і за наявності достатньої кількості вологи, вони там проростають і тим самим уражують рослину. Але є деяка особливість. Якщо, наприклад, і ці апотеції проросли, але в період цвітіння у нас ми спостерігаємо постійні зливні дощі, може так статися, що за рахунок зливових дощів іде змивання аскоспор. Вони так, вони попадають в ґрунт, але вони не заражають рослини. Може так і статися. Як контролювати цю хворобу? Ну, якщо ми говоримо про ґрунтове ураження, я зразу вам відповім, яка б це культура не була, соняшник там чи ріпак, контролювати, ну, це, в принципі, неможливо. Цей тип ураження, єдине, що його контролює, це різке підвищення температури і посушлива погода, тобто без достатньої кількості вологи, коли верхній шар ґрунту пересихає, рослина, якби хвороба притихає, зменшує свій розвиток, і рослина знов нібито відновлюється. Знов підуть дощі, і рослина знов буде, скажімо так, заболіє і далі продовжує загнивати. Що стосується іншого типу ураження, про яке я вже сказав, що ми будемо спостерігати? Ми, те, що я вже сказав, осипається пилок, провокує, попадає і починаються гнильові процеси проростання аскоспор і зараження рослин. Для того, щоб цього не відбулося, треба в період цвітіння, а саме в період середини цвітіння, коли приблизно 30-50 квіток вже зацвіло, в цей період ми заходимо з фунгіцидними обробками і вносимо. Для чого це треба? За рахунок того, що фунгіцид, який потрапляє в тому числі і на пелюстки, він на собі, тобто ці пелюстки будуть нести на собі діючу речовину. І коли пелюстки попадуть в пазуху листків, в пазухи бічних пагонів, ті аскоспори, які прилетять, вони якраз попадають також і в обійми діючих речовин, які є безпосередньо на цих пелюстках. І тим самим ми забезпечимо вищу ефективність контролю в боротьбі з склеротинією. Які продукти обрати? Взагалі, чим можна ефективно боротися, яким продуктом, якими діючими речовинами ефективно боротися з склеротинією? З розвитком інноваційних продуктів на ринок вийшла нова діюча речовина, яка має назву боскаліт і відноситься до групи піридин-карбоксамідів. Це
діюча речовина з найширшим спектром дії, вона є системною діючою речовиною, вона забезпечує найширший контроль хвороб, зокрема і сірої гнилі, і фомозу, і того ж самої склеротині, про яку ми тут говоримо. Боскаліт у нас знаходиться в продукті піктор. Піктор є продуктом безпосередньо зробленим для використання на олійних культурах, зокрема ріпакові та соняшникові.